Доброго дня. Сьогодні в нас 26 червня 2024 року. Центральна Україна. Оце почав дозрівати дуже гарний товарний сорт під назвою Світ Кот. Це американська селекція. Сорт, бачу, дуже врожайний. Цей сорт не потребує додаткових запилювачів. Гарно запилюється іншими сортами абрикосів. Цей сорт був пронормований і все одно, бачу, дуже багато плодів я залишив. Тут було просто все обліплено плодами. Ось отак. Підчепа дика абрикоса жердель. Оце отак показує. Плодоношення перше на третій рік від посадки. Плоди вже повністю стиглі. Дуже гарного такого помаранчевого кольору. На сонці може бути незначний рум'янець. Є живці для щеплення цього сорту. Кому цікаво, можете звертатися у Viber. Будемо реалізовувати як на літню кольоровку, так і на зимово-весняне щеплення. Бачу, що абрикос калібрований. Нема таких, що, знаєте, один малий, другий великий. Всі одного розміру. Розмір приблизно десь 70-80 грамів. Ну, зараз з вами проміряємо і цукор, і розмір, і спробуємо на смак цей сорт. Так він виглядає. Хто хоче собі врожайний абрикос, можете звернути на цей сорт увагу. Давайте побачимо, яка вага. Так, 95, трохи я помилився, що по 70-80, трохи вони більші, 100 грамів, 97, 105, 85, ні, це гарний товарний крупний абрикос, якраз для ринку. І смак у нього солодкий. Там кислинка ледь-ледь десь відчувається, далеко дуже. І то, коли він ще, виходить, в технічній стиглості. Ну, вага, бачите, яка. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так, воно на сонці. Ось. Дуже гарний помаранчевий колір. Кісточка, бачите, повністю свободна. М'якоть така, на вигляд, вона як сахарна. Ось, якщо бачите, цікавий. Так, оцей зовсім перестигший. Угу. Кісточка, класно, що свободна. Кісточка скільки? 2 грами. Так, по соку давайте. Давайте отак. Бачите, дуже соковитий, прям тече все. Так, давайте зараз промірюємо цукор. Так. Я думаю, що цукор не дуже великий буде, бо в нас дуже часто йдуть дощі. Ну, 15. Ну, це дуже гарний показник, бо дощі кожен день через день ідуть. От в місті не було, а в селі приїхав, тут все позаливало. Хотів культивувати, та все як болото. Так, а ну на смак. Солоденький, солоденький. Угу. Оце абрикос для тих, хто любить солодкі сорти. Бо є абрикоси з кислинкою, тут під шкіркою вона десь далеко-далеко, ну, цукор весь перекривав цю кислинку, її практично не чути. Смак дуже приємний, виразний, абрикосовий. От я з'їв абрикос, і після смак у роті дуже такий приємний. Клас. Абрикос смачний. Угу. Сама шкірка хрустить, а м'якоть така вона, як сахарна. Ні, класний сорт. В цілому мені він дуже сподобався. Поки що
бачу одні плюси, по мінусам не бачу нічого. Трохи він розлогий такий, що не росте вгору, а розпадаються гілки. Ну то таке, то можна трохи формувати по-іншому. А так, в принципі, врожайність чудова, смак чудовий, калібр плодів чудовий, вигляд плодів теж гарний. По болячкам, ну, з обробками в моєму саду ніяких нарікань немає. Без обробок я не знаю, як він буде себе показувати. Зараз таке, що без обробок сенсу вирощувати садок ніякого нема, бо практично всі, що груша, що яблуня, що абрикос, персик, виноград, все боліє. Або боліє, або її заїдають шкідники. Так що, хто хоче собі посадити абрикоси або персики, наприклад, в сад, і думає, що воно посадить його і восени прийде знімати врожай, ні-ні-ні. Викиньте цю ілюзію з голови, підіть на базар, купіть собі плоди і все. І не мучайте не дерево на себе. І потім не задавайте мені питання, а чого в мене те, а чого в мене то. Бо починаєш пояснювати людям, що треба робити, а люди потім, ну, як завжди, а що з хімією його їсти? Та бляха, підіть в магазин, купіть без хімії, я не знаю. Думаєте, що в магазині на полках отака краса лежить і вона без хімії? Та да, там хімії в три рази більше, ніж, наприклад, в своїх домашніх абрикосах. Ну, а без хімії виростити, в принципі, нереально. Оце в цьому році більш-менш ще абрикос є, бо була суха весна і грибок не розвивався. А так роки 5-6 абрикосів зовсім не було. Ну так само і персик, і все остальне. Треба по-любому захищати, обробляти. Так що в цілому такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою. Всім дякую за увагу, до побачення.